Від якого лиха потерпають в Австралії та хто і навіщо руйнує столицю Чилі? Про це та інше у нашому огляді. Щонайменше троє людей загинули під час масштабних пожеж в Австралії. Вогонь охопив східну провінцію Новий Південний Вельс. Через найгіршу за останні роки засуху в лісах виникло понад 70 осередків загоряння. Пожежники констатують, утримати стихію складно через вітер. На місцях працюють понад 1300 надзвичайників. Допомагають їм волонтери. Семеро місцевих жителів зникли безвісти. Понад 100 будинків зруйновано. У Демократичній Республіці Конго потерпають від повеней. Місцеві кажуть, такого не було останні 5 років. Через сильні дощі 3 тижні тому річка вийшла з берегів. Вода донині не спала, накрила понад 5000 домівок. Їхні мешканці самотужки евакуювалися. Більше як половина постраждалих – діти. Людям не вистачає питної води та їжі. Одна сім'я загинула через обвал будинку. Влада країни досі не реагує на лихо належним чином. Поки що допомогу містянам надає лише міжнародна гуманітарна організація. У Німеччині розбився польський автобус, що прямував до Гамбурга. Машина з'їхала з траси та перекинулася. Пошкодила понад 100 метрів відбійника. Що саме спричинило аварію, ще невідомо. У салоні було 50 громадян Польщі. 13 з них травмовані. Рятувальники оглянули всіх на місці інциденту, декого шпиталізували. Хаос на вулицях столиці Чилі Сантьяго. Третій тиждень там тривають масові протести. Мітингарі ж бурляють у поліцейських пляшки із запальною сумішю. Силовики у відповідь застосовують водомети і сльозогінний газ. Через сутички центральні райони міста зруйновані. На дорогах розібрали бруківку, вулиці подекуди перекрили саморобними барикадами. Демонстранти також підпалили будівлю університету і пограбували церкву. Акції непокори почалися через підвищення ціни квитка на метро на $0.50. Це стало останньою краплею невдоволення економічною нерівністю в країні, здорожчанням освіти, медицини і комунальних послуг. Президент Себастьян Піньєра у відповідь зробив перестановки в уряді, підвищив середню зарплату до майже $500. Та люди вимагають реформ і відставки очільника країни. Іспанія готується до позачергових парламентських виборів. На дільницях тривають останні приготування. У Барселоні посилили заходи безпеки через протести прихильників незалежності регіону. Це вже 4-те волевиявлення в країні за останні 4 роки. Востаннє депутати не змогли сформувати коаліції. Нині, згідно з опитуваннями, жодна з партій знову не отримає більшості в парламенті. Очолюють рейтинг соціалісти. Далі йдуть їхні головні суперники – консерватори. На 3-му місці – праворадикальна партія «Вокс». Їх підтримка останнім часом зросла удвічі. Дехто із громадян каже, від тривалої політичної кризи втомилися. Тож цього разу політикам варто все-таки домовитися.